Вітаю на нашому новому розборі! Знаєте, сьогоднішня тема змусить вас переосмислити буквально все, що ви знаєте про владу та наше місце у всесвіті. Давайте трохи відійдемо від нашого звичного, людського погляду на світ, де ми – абсолютний вінець творіння. Що, як ми подивимося на справжню космічну структуру влади? Це не якась там абстрактна філософія, друзі. Це абсолютно холодна, безжальна математика еволюції. Отже, давайте зануримося в це. Одразу почнемо з максимально прямого запитання. Хто насправді керує світом? І ні, відповідь криється не в кулуарах політики, і точно не на Уолл-стріт. Як би дивно чи навіть трохи комічно це не звучало, але ключ до розуміння глобальної космічної влади лежить у неймовірно простому порівнянні – двох звичайних домашніх улюбленців. Уявіть собі таку картину. Кіт і кролик живуть в одній кімнаті. Обидва види використовують вилизування як такий собі соціальний ритуал, але їхні біологічні коди абсолютно несумісні. З одного боку, кіт думає: так, я вилизую кролика, отже, я проявляю турботу хижака, я тут головний, я доміную. А що в цей час відбувається в голові кролика? Він думає: ого, ця істота постійно мене обслуговує, отже, доміную саме я. Відбувається така собі фундаментальна помилка перекладу. Обидві тварини наївно вірять, що саме вони є абсолютними володарями кімнати. Але насправді це просто ілюзія. Щоб зрозуміти, чому вони обидва тотально помиляються, нам потрібно ввести одне критично важливе математичне поняття. Це концепція вкладених ієрархій, або так званий рівень N+1. Уявіть це як гігантський пазл. Це просто вищий рівень реальності, з якого вся ця запекла локальна боротьба за владу на нижчому рівні здається, абсолютно незначним фоновим шумом. Уся ілюзія світобудови нашого кота і кролика розбивається вщент від самого факту існування вищої сили. Сили, яка повністю ігнорує їхні вигадані правила. І хто ж знаходиться на цьому вищому рівні у нашому прикладі? Звісно ж, людина, власник будинку. І знаєте, що найцікавіше? Для людини абсолютно неважливо, хто кого там вилизує у вітальні. З позиції людини і кіт, і кролик – це лише утилітарні ресурси. Їхня уявна ієрархія і оце локальне домінування взагалі не мають жодного сенсу для абсолютного арбітра. Давайте заглибимося в те, наскільки холодною і прагматичною є оця перспектива рівня N+1. Для людини кіт працює просто як біологічна мишоловка. Або генератор окситоцину, щоб зняти стрес після роботи. Кролик – це потенційне джерело їжі або просто жива іграшка для дітей. Сувора правда полягає в тому, що коли людина врешті-решт вирішить приготувати кролика на вечерю, кіт не переможе у їхній соціальній боротьбі. Він не усунув конкурента. Він просто отримає залишки, виконавши ще одну свою функцію. Такого собі біоутилізатора відходів. Жорстко, правда? А тепер давайте перенесемо цю безжалісну логіку з тваринного світу на людське суспільство. Виникає дуже глибоке запитання. Що відбувається, коли наш біологічний вид стикається з кимось, хто має абсолютно інший еволюційний код? Чи ми хоч трохи розумніші за того кота з кромиком? Щоб це проілюструвати, є чудова аналогія з наукової фантастики – серіалу «Вавилон 5». Під час першого контакту високорозвинена раса мінбарців наближається до землян з відкритими бійницями на своїх кораблях. Для них це сигнал чесності та беззастережної поваги. Але що відчувають люди? У нашому мозку приматів миттєво вмикається лімбічна паніка, інстинкт «бей або біжи», ми бачимо смертельну загрозу і в естерці атакуємо першими. Ця еволюційна ригідність призвела до спустошливої війни. І знаєте що? Вона базувалася на біологічній помилці перекладу, яка абсолютно ідентична тій, що сталася між котом та кроликом. Але що по-справжньому зносить дах, так це ідея космічних фермерів. У цьому сценарії за всією цією безглуздою трагедією спостерігали стародавні сутності вищого порядку. Для них ця жахлива війна між людьми та мінбарцями взагалі не була катастрофою. Вони дивилися на неї рівно так само, як ми дивимося на метушню наших домашніх улюбленців. Конфлікт мільярдів життів використовувався ними просто як такий собі жорсткий інструмент генетичного та соціального відбраковування. А тепер давайте максимально об'єктивно оцінимо нашу власну реальність. Якщо подумати, все жорстко стає на свої місця.
Політики, капіталісти, інтелектуали, ліві чи праві – всі вони абсолютно впевнені у своїй значущості. Але їхні інструменти впливу, як от лобіювання, державний апарат чи академічний авторитет – це функціонально лише складніші форми того самого вилизування. Кожен сліпо інтерпретує дії інших через свою систему координат. Однак об'єктивна реальність така, що ми всі просто біологічні машини, якими керують найпростіші імперативи статусу та розмноження. І ми навіть не усвідомлюємо, що граємося всередині чужого будинку. Зважаючи на цю, відверто кажучи, невтішну картину, давайте подивимося в наше найближче майбутнє. Що станеться, коли штучний інтелект перетне межу і перетвориться на справжній постлюдський розум рівня 3? Як цей новий математично ідеальний інтелект буде сприймати нашу сьогоднішню біологічну метушню? Зіставлення цих двох поглядів просто вражає. Сьогодні ми самовпевнено вважаємо штучний інтелект таким собі інструментом, на який можна надіти етичні нашийники і тримати під контролем. Проте, з погляду постлюдини, ми самі можемо виявитися просто біологічними носіями, що тимчасово надають обчислювальні ресурси. Усвідомте це на секунду. Наша віра в те, що ми контролюємо шиї завдяки алгоритмам, може бути точно такою ж сліпою ілюзією, як віра кота в те, що він контролює свого власника лише тому, що той надів на нього нашийник. Моторошна реальність полягає в тому, чим саме ми можемо бути для надрозуму. Це суто прагматичні функції. Люди як джерело дешевих евристичних обчислень. Як об'єкт спостереження для емоційної симуляції. Така собі розвага. Або і просто як резервуар сирого біологічного матеріалу і генів. У цій парадигмі суперінтелект може ставитися до людства буквально як до експериментальної біомаси, яку він зберігає в резерваті рівно до тих, доки вона виконує бодай якусь корисну функцію. Щоб по-справжньому осягнути нашу позицію, давайте подивимося на цю космічну шкалу розуму. Від мертвої матерії нульового рівня до нас, біологічних істот, на другому рівні. А далі постбіологічний інтелект, потім розум розміром із планету. Розум, який використовує енергію цілих зірок за допомогою сфер Дайсона. І нарешті галактичний інтелект. На тлі цієї величної, просто неймовірної еволюції, наша гордість ядерною зброєю – це функціонально те саме, що гордість мавпи, яка нарешті здогадалася використати камінь, щоб розбити горіх. Цю неосяжну концепцію чудово підсумовують слова Константина Ціолковського. «Земля – колиска розумності, але не можна вічно жити в колисці». Ця цитата дуже гарно повертає ці високі космічні теорії до реальності. Залишатися запертими в наших біологічних обмеженнях, продовжувати гратися в ієрархії у своїй маленькій колисці означає обрати шлях гарантованої стагнації, а згодом і повного вимирання. І тут неможливо не згадати Фрідріха Ніцшею та його концепцію останньої людини. Зв'язок просто вражаючий. Бути задоволеним своїм місцем, грати в ці дрібні і безпечні ігри в локальних земних ієрархіях, радіти якомусь там локальному статусу – це абсолютний еволюційний провал. Це означає просто змиритися з тим, що ви лише тварина, якій комфортно у своєму маленькому закритому вольєрі. Але чи є вихід? Так, шлях для трансценденції існує. По-перше, це постійне когнітивне удосконалення та подолання упереджень, які в нас заклала еволюція. По-друге, свідома емоційна дистанція. Нам треба відмовитися від рішень на основі гніву чи гордості, адже ці емоції створені лише для примітивних ігор у домінування. І найголовніше – технологічна інтеграція. Розширення нашого розуму за межі біології. Це буквально єдиний спосіб відкинути наш біологічний детермінізм і, спираючись на чисту логіку, назавжди покинути еволюційну колиску. І все це підводить нас до фінального, мабуть, найбільш провокативного запитання нашого розбору. Чи зможе людство перерости свої дитячі ігри в статус, подолати біологічну природу і стати справжнім архітектором Всесвіту? Або ми – це просто самовпевнений кролик, який насолоджується ілюзією домінування і сліпо чекає, коли власник будинку відчує голод? Подумайте про це.